Отже, вже завтра в Україні офіційно стартує передвиборча парламентська кампанія. Про це заявила голова ЦВК Тетяна Сліпачук. Підготовка до дочасних виборів, призначених президентом на 21 липня, розпочинається наступного дня після оприлюднення указу про розпуск Верховної Ради, тобто 24 травня. За словами Тетяни Сліпачук, Центрвиборчком зробить все можливе, аби позачергові вибори були прозорими і легітимними. Хоча з бюлетенями можуть виникнути складнощі, бо їх просто не встигнуть надрукувати через особливості чинної системи закупівель. 58 днів, що залишилися до виборів, замало, аби провести міжнародні тендери і оскаржити за потреби їхні результати. А от чи був конституційним указ глави держави про розпуск парламенту, в ЦВК не коментують, не мають права. Ми не маємо повних 60 днів, ми вже маємо 58. Тому я зараз сподіваюся і очікую і від Президента України, і Верховної Ради України, і Кабінету міністрів України негайного прийняття відповідних рішень, які дозволять провести позачергові вибори депутатів 21 липня 2019 року у відповідності до законів України і, що важливо, також до найкращих демократичних європейських практик. Рішення розпустити парламент 8-го скликання президент Володимир Зеленський озвучив під час інавгурації 20 травня. І вже наступного дня підписав указ про припинення повноважень Верховної Ради і призначення дочасних виборів на 21 липня. Сьогодні зранку указ опублікували в урядовому кур'єрі, отже, він офіційно набув чинності.